роботи регресивної тактики української. Нам Сіріус на спутники виділяється в частотному спектрі ширину полос, на яких ми можемо віщати. І що елементарно, як збити цей сигнал, це просто хтось виходить на цій же частоті з іншим сигналом каким-то. И мы не можем его раскодировать, чтобы посмотреть и знать, что это. В принципе, это может делать любой человек с любой точки Земли, который видит спутник. А спутник этот Сириус вещает на всю Европу. Ну, это наш стандартный сигнал. Вот мы падаем, и он еще остается ихний. И они убирают свой. Да, они у себя тоже сидят, смотрят на таком спектроанализаторе, понимают, что сейчас видны их, и они... Да, это делается намеренно, потому что подбивать начинают, когда идет именно видеоматериал, или журналист начинает давать интервью. Я зараз буду розповідати про те, як одна жінка, їй 65 років, киянка, пішла на переговори з силовиками. Киянка Олена постійно приходила на Майдан Незалежності. Ну от бачите, тут серед нас журналістів оцей яскравий жилет із написом «Преса». То ми його вже останнім часом не вдягаємо, тому що є така підозра, що він навпаки вже слугує як мішень. Тебе видно на далекій відстані, видно, що ти преса, і це викликає якесь особливе ставлення часто у силовиків. Ми бачили, як під час штурму дівчину, яка мала на собі всі ознаки того, що вона журналіст, як її повалили на землю і били. Тобто, ну, невідомо, що краще. Показувати, що ти, ну, принаймні, одягати цей яскравий жилет, чи може навпаки ні, і тоді ти будеш більш захищений. Мені тяжело тобі в ньому. В цьому бронежилеті трохи незручно, звичайно, працювати, але, ну, це краще, ніж наражати своє життя на небезпеку. Ну, а така загроза є, нібито, так? Ну, звичайно, загроза є. Ми ж не виставку квітів знімаємо. Не зрозуміло. Треба обережно ставитися до свого життя і до життя своїх колег. Безпека, як би, перед усім має бути. На подіях, які відбувалися на вулиці Банковій 1 грудня, коли розпочалося, ну, це все страхіття вперше. Це було дуже незвично, ніхто такого не очікував. Я просто дуже добре запам'ятала ці вибухи. Там один раз летів також, ну, якийсь чи коктейль Молотова, чи просто якась вогняна суміш. Було тоді не так страшно, тому що це було все якось вперше. І, ну, ніхто цього не очікував, ми просто, ну, не встигли до цього якось підготуватися і, ну, працювали так, як... Так як вміємо, так як вважали за потрібно. Враховуючи те, що постраждали в різної ступені травми, отримали десятки журналістів, це були і патрони гумові, ну, наш оператор отримав такий гумовий набій у свою камеру. Я впевнена, що він нічого не робив і не провокував нічого. Тут ні в чому не можна бути, ну, 100% щось знати. Ти коли йдеш з дому, ну, як це не страшно звучить, ти не знаєш, ти повернешся туди чи ні.